Понад півмільйона педагогічних працівників продовжують навчати дітей в дитячих садочках, школах і закладах позашкілля у воєнний стан очно, онлайн, дистанційно під звуки повітряних тривог у бомбосховищах за різних умов. Українські діти продовжують вчитися. Та додалася ще одна проблема – відключення світла через атаки російських окупантів. У Міносвіти рішення є. Застосунок вивчаю, не чекаю, який дозволяє навіть за відсутності інтернету учням початкових класів опановувати основний контент. До того ж, працюватиме електронна бібліотека з майже понад 1300 підручників для школярів. Докладніше про складний освітній процес поговоримо з Сергієм Шкарлотом, міністром освіти і науки України. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане міністре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго і дякую за систему питання освіти. Пане міністре, попри постійні загрози, удари та перебої з комунікаціями, освітній процес в Україні триває. Опалювальний сезон буде складним. Чи вдасться обігріти навчальні заклади? І які нестандартні рішення, якщо вони вводяться, то все-таки доводиться ухвалювати? Я вам дякую за запитання, адже в умовах постійних атак Російської Федерації і саме на об'єкти критичної інфраструктури, дійсно, це постає проблема в опалюванні, в енергозабезпеченні, але хочу зазначити, що уряд Дениса Шмигаля завжди ставився дуже відповідально. Кожного року ми починали підготовку до опалювального сезону десь в травень, в червень місяць. Навіть попри війни саме такі рішення були прийняті і в цьому році. Хочу сказати деяку динаміку. Якщо, наприклад, наприкінці минулого тижня готовність закладів освіти до опалювального сезону була на рівні 91%, то сьогодні це вже 94%. Хочу зазначити, що в розрізі категорій закладів освіти, наприклад, наші коледжі готові на 81% до опалювального сезону, це в цілому по державі. Заклади професійно-технічної освіти готові на 92%. Заклади загальної середньої освіти, тобто наші школи, де найбільша кількість учасників освітнього процесу, 94%. Дошкільна освіта на 95% готова. В цілому середня готовність закладів освіти до опалювального сезону 93,26%. Хочу зазначити, що в нас є 13 областей і місто Київ, де заклади освіти готові на 100%. І на 90% і більше готові ще 7 областей. І президент, і прем'єр-міністр наголошують на тому, що заклади освіти мають переважне право на забезпечення теплом. Пане Сергію, от останні тижні у нас починаються з повітряних тривог. Саме в цей час дітки знаходяться в школах. І скажіть, будь ласка, наскільки обладнані бомбосховища, чи є там тепло, і наскільки вони обладнані для того, щоб проводити навчальний процес? Знаєте, дуже дякую за запитання, адже воно сьогодні в багатьох на обговоренні. І я неодноразово наголошував, що безпека є на першому місці. І саме під час повітряних атак ми в першу чергу ставимо в голову кута питання безпеки дітей. Неодноразово під час робочих поїздок своїх завжди відвідую заклади освіти і завжди оцінюю роботу, яка ведеться по підготовці до бомбосховищ, по можливості тренінгу і навчання дітей до евакуації. Моя остання поїздка в регіони була в Тернопільській області. Якраз попали ми в закладі, в початковій школі попали під час повітряної тривоги. 370 дітей організовано були проведені до бомбосховища. І далі там продовжили ті навчальні заняття, навчальні предмети, які вони вивчали в нормальних умовах. Знаєте, якщо температурний режим в укритті не буде дозволяти щодо санітарних норм, то, звісно, за рішенням педради і директора будь-який заклад освіти буде переведений на цей час на дистанційне заняття. Але при цьому ніхто не буде примушувати ні батьків, ні дітей до очного навчання, перебуваючи в тих закладах освіти, наприклад, там, де немає або світла, або тепла. Станом на початок жовтня в нас
нас ми провели комісійно більше ніж 25 тисяч об'єктів закладів освіти огляди, і на сьогодні ми маємо 16 419 закладів освіти, які повністю підготовлені до повноформатного очного навчання. Що стосується шкіл, то на сьогодні 72% шкіл готові до повноформатного або очного навчання. Ви знаєте, на наступний рік ми теж в бюджеті передбачили певну субвенцію, певну підтримку наших регіонів і закладів освіти, в яких 1,5 мільярда гривень буде закладено саме на безпекові умови і в закладах загальної середньої освіти. Дякую вам за запитання. А що щодо очного навчання? Тому що ну, ми бачимо, через постійні обстріли є великі проблеми з постачанням електрики. Як от, в цьому питанні бути? Як діткам навчатися, якщо от, не може вчитель під'єднатися або дитина? Можливо, порадити щось? Ви знаєте, всі ці рекомендації ми постійно опрацьовуємо з директорами департаментів освіти, які проводять семінари. Ми свої рекомендації дали до кожного закладу освіти. І на сьогодні саме основне, найголовніше, це бажання навчатися. І в тому числі велика роль під час воєнного стану в набутті освіти відіграє не тільки в школі, а ще й батьків. Батьки, сумлінні батьки, вони мають теж долучитись до освітнього процесу в цьому контексті. Адже, звісно, бувають випадки, бувають ситуації, коли і вчитель не може підключитись за наявності світла. Але при цьому більша частина з наших вчителів завжди при першій вже можливості дають і телефонні уроки, дають телефонні завдання. Після того ми в будь-якому випадку вчитель повертається до перевірки наявності залишкових знань по тій чи іншій темі. Наголошує і проводить додаткові міні-годинки для, скажімо так, більшого уточнення матеріалу по пройденому матеріалу. На сьогодні, окрім того, ми застосували цілу низку електронних ресурсів для того, щоб навіть під час повітряної тривоги перервано навчання, дитина змогла повернутись до вивчення того чи іншого навчального предмету. Адже це на сьогодні і електронна бібліотека на сайті Інституту модернізації змісту освіти, яка налічує 1335 підручників, які повністю покривають всю програму навчання з 1 по 11 клас. Це і наші колеги ЕДПРО, які відкрили безкоштовний доступ до всіх електронних ресурсів і підручників. Це і Всеукраїнська школа онлайн, яка сьогодні містить 2500 навчальних матеріалів, і ще 1000 буде завантажено. І ми в цілому сьогодні працюємо над тим, щоб цей електронний ресурс був підключений не тільки під час наявності інтернету, а ще і офлайн. Це такий самий є сьогодні для перших четвертих класів гейміфікований за стосунок «Вивчаю, не чекаю», який працює не тільки при наявності інтернету, а ще і працює без інтернету по завантажених завданнях. Тобто міністерство сьогодні разом з директорами департаментів, разом з усіма освітянами дуже багато докладає зусиль для того, щоб освітній процес не переривався. Це саме головне наше освітнє завдання. За бажання кожен може отримувати і далі освіту. Пане міністр, зараз час осінніх канікул, однак 28% шкіл перенесли перерву в навчанні на зиму. А які аргументи були от на користь перенесення канікул і чи заплановані зміни в освітньому процесі на загальнодержавному рівні? Я дуже вам дякую за запитання, адже на сьогодні ми чітко маємо розуміти, що перша і основна причина, за якою було перенесення освітнього канікул і зміна в освітньому процесі, це було, ну, перш за все, оптимізація та економія. Ми всі чітко розуміємо, що який зараз період, ми живемо в воєнний стан, ми чітко відчуваємо загрозу російської агресії, але при цьому нині погодні умови ще є тепло, і погодні умови дозволяють продовжити навчання, не робити ті перерви, при цьому економлячи і тепло, економлячи і електроенергію. Ми не знаємо, яка буде зима, але при цьому ми маємо якомога більше дати нашим дітям для безперервного освітнього процесу, а відпочинок перенести, наприклад, на зимовий час, де витрати електроенергії, витрати тепла є набагато більшими. Рішення приймається саме закладами освіти, педагогічними радами, рішення засновників за консультацією з військовими адміністраціями та органами місцевого самоврядування. Дуже дякую.
Пане Сергію, не можу вас не спитати про студентів, які навчаються за кордоном. Вони призовного віку і не можуть виїхати за кордон. Скажіть, будь ласка, вони можуть навчатися тільки онлайн, чи є все-таки якась альтернатива цьому навчанню? Ви знаєте, я ще вчора якраз таки отримав таку уніфіковану збірку відповідей від Міністерства закордонних справ, від своїх колег, міністрів освіти країн Європейського Союзу, інших країн світу. Враховуючи те, що студенти чоловічої статі з 18 до 60 років, взагалі особи чоловічої статі з 18 до 60 років, в тому числі і студенти, не можуть сьогодні покинути територію України, я звернувся до своїх колег-міністрів більшості країн світу, з якими попросив, щоб нашим дітям дали можливість навчатися онлайн або перенесли їм один рік, наприклад, академічної відпустки, збереження всіх фінансових ресурсів на, наприклад, наступний рік. Ми отримали комплексну відповідь на сьогодні і дуже багато країн світу, які дали нам можливість працювати для наших студентів і онлайн, і зробити або перерву навчання на наступний рік. Нас підтримує сьогодні весь світ, і наших громадян рівень підтримки є взагалі безпрецедентним. Але не всі, є окремі категорії студентів, які, наприклад, там виїзд можливий, але це короткотермінові, наприклад, якісь курси або відповідно до міжнародних зобов'язань і міжнародних договорів, таких як Erasmus+, таких як там певні міжнародні зобов'язання України щодо навчання наших громадян або комплексного обміну нашими громадянами, громадянами інших країн світу. Такі виїзди можливі, але на короткий час. Таких звернень в Міністерстві освіти дуже багато, ми їх всі опрацюємо, кожному буде дана відповідь, але кожен випадок розглядаємо індивідуально. Дякую. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.